Експерт міжнародник Катерина Одарченко. Вона з нами на зв'язку зі столиці Сполучених Штатів. Отож, пані Катерино, вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора вам. Так, і яка зараз обстановка у Вашингтоні? Ну, бачимо, що явно не вечірня, чи там все спокійно. День яким чином має пройти? Розкажіть нам. Сьогодні, власне, день розпочався мирно, і що цікаво, я думаю, для українців і для українських політиків, сьогодні вдалося зібрати на мирний жіночий мітинг понад 200 тисяч людей. І дійсно це є феноменально, тому що менше ніж за 2 місяці вдалося зібрати кошти на організацію даного мітинга. Ви його зараз бачите обабіч мене. І відповідно люди виходять на противагу там основній думці, що єдине проти Трампа. Ні, вони виходять за свої цінності, вони виходять з абсолютно конкретними вимогами до як до Трампа, так і до законодавчого органу влади, та до Конгресу з проханням не забувати про права жінок, не забувати про права меншин, тому що є ну певне переконання і обговорення в американському суспільстві після вчорашнього рішення по Obamacare, та тому що ця система буде перероблена та перереформована, і можливо вже не всі люди, які мало забезпечені, зможуть отримувати для своїх дітей і для себе ну безкоштовне страхування, яке ну давало відповідно Obamacare. А також новий кабінет теж турбує громадян, тому що він не репрезентативний і там немає жодного латиноамериканця. А я нагадаю, що це велика частина населення, понад 17%. Один афроамериканець, одна азія. Атка, всі решта це ну так звані білі, та і відповідно людей турбує, що це початок порушення ну певних прав людини і певних цінностей, на яких була ну заснована новітня історія Сполучених Штатів. В цілому таких violence, та такого насилля, яке ми спостерігали поза даунтауні, немає. Тим часом люди налаштовані саме проти Трампа критично, не агресивно, але критично. Так, пані Одарченко, ну от щодо реакції самої адміністрації, чи була вона і щодо процесу?